Так виглядатиме майбутня каплиця Святого Іллі. Її зведення стало можливим завдяки спонсорській допомозі громади Миколаєва. Хто саме дав гроші на будівництво та скільки це коштуватиме, військові не кажуть. Каплиця буде дерев'яною, зверху – купол, а сам об'єкт називатиметься духовним центром. Внутрішнє приміщення буде мати розмір 36 квадратних метрів. Тобто із розрахунка, як рахують, тобто три прохожанина на метр квадратний. Ну, такі технічні характеристики. Тобто до 100 осіб може розміститися споруда. Для зведення каплиці вже закладений фундамент. Ігор Литвинюк каже, за 3 місяці роботи мають завершити. Їх виконують 2 будівельні фірми – Запорізька «White Building» та Київська «Комфорт». Завтрашнього дня починається монтування каркасу, і це дуже швидко монтовано. Це вже 4-та споруда, ми першу зробили для 36-ї бригади в селищі Дачне, Одеська область. Другу споруду зробили на 72-му містечку для 406-ї бригади, вона вже наполовину зроблена, завтра теж її почнуть робити. Ну і це вже буде якби 3-я споруда Миколаївського гарнізону. Тимчасово виконуючи обов'язки командира 299-ї бригади Сергій Самойлов каже, каплицю на території військової частини хотіли звести ще у 2012 році. Почали у 19-му. Ніяк у нас не вийшло відкрити, збудувати, почати будувати капличку. Там то війна трохи вмішалась. Зараз громада допомогла. Військовий священник отець Володимир, який є духовним наставником у 299-й бригаді, будівництво каплиці радіє. Поки її немає, бесіди з військовими веде в казармах і на плацу. Спільна робота зараз і вже Православна церква України, і спільна робота буде і держави, і церкви, для того, щоб виховувати майбутню молодь, щоб молодь була добра, молодь була побожна, молодь була щира. І ми знаємо, що людина, яка живе з Господом, та людина є щаслива. Тому ми починаємо, більшості, скажімо, з військовослужбовцями, ці, які приходять, ну, більшості, виходить, з нуля починаємо спілкування, певну базу християнську. І в нашому спілкуванні я намагаюся давати міжконфесійні знання. Поява такої будівлі, не просто будівлі, а можна сказати святині на території військової частини, дуже, дуже позитивно вплине не тільки на мене особисто, а й на тих товаришів та побратимів, які знаходяться в цій військовій частині. Тому що, по-перше, це атрибут віри, атрибут гордості. Це якби буде піднімати бойовий дух наших солдат. І це дуже важливо. Я думаю, я як учасник бойових дій, я багато разів звертався до капеланів, і це дуже допомагає. На території Миколаївського гарнізону ця каплиця буде 3-ю. Настоятелем в ній отець Володимир, представник Православної церкви України. Втім, каплицю, зведену як духовний центр, зможуть відвідувати прихильники всіх конфесій. Марія Савицька, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.